Одразу 25 театрів з різних міст України одночасно відкрили театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка відкрив фестиваль документальною драмою «Край». Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка. Документальна драма «Край» – це історія про сучасне українське кохання під час війни. Вистава постає з листів, пронизаних щирим почуттям патріотизму, кохання і відданості рідній країні. Спектакль сповнений музичними номерами, піснями і танцями. Вистава – документальна драма. Вона написана Лізою Красніченко. Це її особиста історія. Вона колись працювала за Валітом в Хрисовському театрі «Куліша». Теж добре знаю, що таке «Мельпомена Таврії». Це її особиста історія про те, як її наречений, якого вона тільки-тільки віднайшла до війни на її самому початку, зник в боях за Луганщину. Він був в ТРО і він зник. Рахується зниклим безвісти. Ми в цій історії спробували знайти надію, щоб ми від війни, вибачте, не відгороджувалися, не робили вигляд, що її нема, не відволікалися, а всередині того процесу, який зараз відбувається і в наших головах, і в країні, ми намагалися шукати щось, що нас підніме з дна, на якому ми доволі раптово опинилися. Цьогоріч 25-й ювілейний фестиваль «Мельпомена Таврії» відбувається під гаслом «Ми вдома». У рамках фестивалю в українських театрах відбудеться понад 70 показів вистав. Коли сьогодні така ситуація, те, що Олександр Книга, це генеральний директор Херсонського театру і народний артист, він організував не тільки по Україні, а ще і Португалія, там бере участь, здається, Молдова. Ну, я можу загубитися, але дуже багато країн, які раніше були на цьому фестивалі. І, власне, це все розписано, і коли ми зараз дивимося, що такий ювілейний фестиваль проходить от в таких умовах, ми горді того, що театр зараз дуже важливий. І те, що театр Шевченка, провівши свій фестиваль сучасної драматургії, бере участь у «Мельпомені Таврія», це дуже важливо для того, щоб глядач розумів, ми не просто сидимо, ми працюємо для них, ми працюємо задля ідеї, для того, щоб народ бачив, що ми продовжуємо жити, і в цьому це є наша перемога особиста. І те, що бачать, що ми продовжуємо існувати, Україну просто так не взяти. Серед глядачів на відкритті фестивалю побували студенти театрального коледжу Дніпра. Ця історія розповідає про кохання під час війни. І кохання під час війни, кохання на відстані – це неймовірно складно. І, можливо, сьогодні я хочу взяти трохи досвіду у людей і використовувати його в своєму житті. Таких історій багато, і коли ти бачиш, що ти не один, коли ти бачиш, що це є і у інших людей, тобі, можливо, стає трохи легше, тому що ти відчуваєш, що це можна пройти, люди проходять, у людей є свій досвід, в тебе свій, це не кінець світу. Після завершення вистави колектив театру отримав диплом почесного учасника ювілейного фестивалю «Мельпомена Таврії». І до скорої зустрічі у незламному Херсоні, у «Мельпомени вдома». Диплом я вручила учасника нашого фестивалю, нашого ювілейного фестивалю, як потужному колективу, як колективу, який бере участь. А це підтримка. Херсон повинен відчувати, і він відчуває цю міцну підтримку всієї театральної спільноти. Навіть незважаючи на складні умови, ми не зупинялися. Тобто кожного року відбувався фестиваль. Минулорічний фестиваль відбувався в надскладних умовах, тому що ми були в окупації. А цього року ми сміливо кажемо на весь світ, що ми вдома. Ми дуже радіємо з цього приводу. І, звичайно, ми не маємо змоги зібрати, як минулі роки, всіх своїх гостей, друзів до нас у Херсон.
Але завдяки тому, що в фестивалі беруть участь дуже багато колективів, ми маємо змогу зробити його по всім містам України. Вже незабаром колектив театру Шевченка відкриває новий 106-й театральний сезон. Це відбудеться 17 вересня. Розпочнеться новий сезон прем'єрою ліричної комедії «Дитина в дарунок». Тож не пропустіть цю знакову подію. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д1.